На Дніпропетровщині затримали озброєних автоматами кримінальників. Протягом останніх чотирьох років члени злочинного угруповання скоїли не менше 40 особливо тяжких злочинів. Загальна здобич зловмисників, що вдиралися до елітних будинків, перевищує півмільйона доларів. Подробиці просто зараз. 13 секунд часу і злодій у вашій оселі. Саме стільки потрібно професійному крадію, аби відчинити пластикове вікно. Домушників екстракласу в Україні вистачає, і упіймати їх на гарячому дуже складно. Втім, у кривому розі це вдалося. Днями тут затримали банду серійників. Кримінальна трійця оббирала елітні будинки. Кількість їхніх злочинів вражає. В в часу з 2012 по 2016 рік Севершилі краже в 40 домовладіння. Затримані квартирники доволі молоді всім до 30. В поліції кажуть, за кожною своєю багатою жертвою вони стежили не менше місяця. Причому ані відеокамери на будинках, ані сигналізації злодіїв зовсім не лякали. Ось відео з одного з домів. На ньому видно, як працюють крадії. Все роблять дуже швидко і тікають до приїзду копів домкратом отжимали будь-якого класу, будь-якого После типу рішетку. Після того, коли рішетка була вже они вони отжатия пластикового окна заходили на територію именно домовладения і в минуты забирали изделия з из золота. Загалом кримінальне тріо накрало коштовностей на півмільйона доларів. А в машині злодіїв полісмени знайшли зброю. Арсенал поважний: три автомати, пістолет, гранати та майже дві тисячі набоїв. Тож, може, крадії промишляли ще й розбоєм. Один із затриманих пояснив це пристрастю до полювання. Та згодом свідчення змінив мовляв, зброю забрав за борги. Я взяв качество в гарантії, що чоловік вернет долг. Але не повернув, ружжа, сталося у мене. Експертиза довела: один зі знайдених автоматів кілька місяців тому викрали в Новомосковську. Тож у поліції певні географія промислу бандитів значно ширша, та це ще потрібно довести. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.